або ввечері вдома, вдвох, при світлі свічок та серед котів. Тоді він сказав би це, пошепки. А я мала б посміхнутись. Або коли я збиралася б до порту, щоб зустріти матір, підперезавши шкіряне пальто поясом, і саме тоді, коли б я виходила, я почула цей лагідний шепіт, як він зазвичай говорить усі лагідні слова. «Моя естонська шлюшка». Йому було дуже смішно від того, що моя прибалтійська мати – дипломований інженер. Це так добре пасує до його гумористичного репертуару. Або він зателефонував би моїм батькам саме тоді, коли я була б у них вдома. Мати відповідає на дзвінок, а Хукка копіює її манеру говорити, її акцент. Мати кидає слухавку, натомість починає кричати та допитуватися, хто це в біса такий. Хукка вважав, що це був би дуже вдалий жарт. Такий вдалий, що я не могла б навіть пояснити, що це для мене означає. Як завжди, вдягнула б маску ввічливості, яка трохи заступає словесні ігри, але точно не стала б сміятись у голос. Отже, він не знав би, як реагувати під час чергової сварки. Хіба він не міг називати мене, приміром, естонським янголятком? Але я не захотіла ризикувати. Просто не наважилася. А вже ж я нічого не розказала саме тому, що не наважувалась показати Хутці свою другу батьківщину. Одного разу я відвідувала Талін із випадковим знайомим. Це була середина 1990-х. Я вже тоді дивувалась, як багато змінилося. Хоча з часу попередньої подорожі не минуло й півроку. Раніше готель Віру був єдиною висотною спорудою, а зараз всюди видніються скляні вежі. З'явився справжній білий маяк. Всюди блищить щось нове. Я натикаюсь на оновлене на кожному кроці. Але мій попутник не зовсім розуміє, чому я така збуджена. Погляньмо, банкомат. Люди стоять у черзі перед банкоматом. Підприємства, приватні крамнички, ресторани, бари, маленькі кіоски на кожному кроці. Їх називають на честь власників. Магазин Теле, магазин Сайма, магазин Катрі, піца Петрі, кав'ярня Айно. Як дивно. Мабуть, у жодної жінки вже немає у мочках довгастих дірок від важких сережок. Все, що дивує мене, для когось – ніщо. Я не хочу такого з Хуккою. Ні-ні. Ні за що. Саме з Хуккою – ніколи. Окрім цього, поїздка з Хуккою у Талін була б занадто інтимною. Хоча світу Анни вже там не було. Це було б занадто інтимно і занадто небезпечно давати Хутці таку гарну нагоду кпити, та ще й над такими смішними речами. Мій Хукка Хуккурайнен не зрозумів би, що дивного в неоновій рекламі. Але у дитячому світі Анни не було світлових табло. Хукка вважав, що так було б убого, хоча я гадаю, що це було красиво. І робило б із Таліна
те місто, яке вже неможливо побачити на заході. Відвідини Олі насправді були дуже захоплюючими. Щоразу маленька пригода. Я боялась власної тіні. Ішла крадькома та утаємничено. У такі моменти я казала тітці, що йду гуляти кудись у зовсім інше місце. Наприклад, у супермаркет або бар морозива. Перевезення товарів на продаж має свої власні складнощі. Коли Анна та її мати перестали приїжджати до тітки влітку, а натомість жили у Талліні, це не була проблема. Але тітонька зустрічає прямо в порту. Звідти їдемо відразу до Балтіяама, а звідти потягом до Хаапсалу. От тоді це справді проблема. Оскільки пакунків не можна розпакувати або залишити десь так, щоб тітонька цього не побачила. Отже, все треба тягти до неї. А там зазвичай хтось має весь час чатувати біля пакетів. На гарматний постріл не підпускаючи тітоньку чи двоюрідних братів та сестер, аби вони не копались у ручах та не поцупили щось. А щоб винести речі з помешкання, необхідно обрати момент, щоб поблизу нікого не було. І, звичайно, не можна виходити з чимось об'ємнішим, ніж звичайна сумка. У коридорі жадібно блищать позирки крізь двері, а за ними занадто язикаті сусіди. Однак тітонька про все дізнається від будь-кого. А ще в місті можна випадково зустріти її знайомих. Скажімо, її сестра несла щось громістке. То, може, вона щось купила? А може, вона отримала щось з-під прилавка? Все цінне та бажане з'являється саме звідти, з-під прилавка. Від кого? Звідки? Коли? Мати приносить привезене. Оля або хтось інший купляє його, носить доти, доки не продасть у якомусь комісійному магазині за ціною значно вищою за початкову. Насправді, більшу частину одягу Оля збувала в інший спосіб. Усе, що привозила мати, користується попитом. Шаленим попитом. Матері подобаються її комерційні стосунки з Олею через їх прямоту. Мати не дарує їй нічого, бо всі подарунки треба роздати родичам та людям, яких треба чимось добряче підмазати. Добре, що можна чимало вмістити. Натомість тітонька пересвідчилася, що мати буде роздаровувати речі кому завгодно, крім своєї рідної сестри та її дітей. Хтось завжди отримує все, а вона лише дезодоранти та каву. Хіба це справедливо? Адже у Фінляндії є все, про що можна тільки мріяти. Все місто про це говорить. Про те, що Катерина дала цьому те, а тому все, а іншому оте і ще й те. І що тітка має казати тим, хто просить передати сестрі, щоб вона привезла ще джинсову куртку, джинси чи кросівки. Що
Коли ж тоді бабуся приїде в гості до своєї доньки? Бабуся відповідає, що вона не хоче її відвідувати. А що там особливого? Вона, між іншим, знає, що там є. Те саме, що й у магазині Есті Айл. Не вистачало ще ставити під загрозу візи та запрошення для Анни та її матері небезпечними розмовами, які можуть бути спровоковані заздрістю та безмежною жадібністю. Жадібності і заздрощів і так вистачає. Тому аскетичній тітоньці не можна нічого розповідати ні про те, що кожен обмін з Олею є торгівлею, яка дає прибуток, ані про те, що інше фінське ганчір'я та пакетики з кавою в свою чергу є хабарами. Тітонька може виказувати своє невдоволення сестрою лише своєю злобою, тому її не можна занадто дратувати. В устах матері одяг – то ганчір'я, а вона сама – торговка ганчір'ям, у якої є жадібна сестра із кагалом дітей. Повертаючись додому влітку 1982 року, ми помічаємо, що митники, які цікавились винятково чоловіками, влаштували нам такий ґрунтовний контроль, як ніколи. Персні матері перевіряли кілька разів, щоб пересвідчитись, що це саме ті прикраси, які вона задекларувала при в'їзді. Кожен імовірний тайник чи заначка перевірялись. Потім ще раз перевірили персні. Їх мало бути саме стільки, скільки було при в'їзді. У них не повинно бути незадекларованих перлин чи діамантів. Очі з-під зеленого картуза дивляться на нас без жодного виразу. Коли мати бере з рук Анни свій гаманець і передає його митнику для перевірки, Анна чує, як їхні з мамою шлунки бурчать в одному ритмі. Дихати майже боляче. У носі ріже. Митник заглядає у відділ для монет. Мати щось жалібно бурмоче про ніс, вату та кров і витягує з гаманця тампон. З носа Анни потекла кров саме перед початком контролю. Крові небагато, проте необхідно взяти вату. А всі чемодани вже щільно запаковані, і всі поспішають. Людей, як оселедці у борщі. Мати не встигла придумати нічого іншого, як відірвати шмат від тампона в гаманці. Як умілий лікар, Анна змогла пережати саме необхідну судину, і кровотеча припинилась. Відтак Анна запхала вату знов у гаманець, оскільки ніколи не наважилася б кинути вату з кров'ю на підлогу. Прахті естонською означає сміття. Мати говорить це службовцю російською, а своїй матері пізніше естонською, розповідаючи про цей випадок. Нічого, слава Богу, не знайдено. Анна з мамою проходять на борт. На кораблі кровотеча починається знову. Мати поспішає. Помаранчеві лавиці стоять тісними рядами. Між ними декілька урн для сміття. Біля стіни такі ж помаранчеві камери схову. Втомлена мати все ж таки йде до д'юті-фрі, щоб купити Анні шоколадне драже та карамель з ананасом у жерстяних коробках, а може навіть і льоданики зі свистком. І саме коли вона підійшла, повз проходить Маре, найвідоміша талінська повія,
разом із своїм фінським супутником. Мати киває Маре, а Анна тишком-нишком поглядає на жінку, що значно нижча за свого супутника, але дибає на 10-сантиметрових підборах. У неї товста чорна коса, дещо східні риси обличчя, великий чорний солом'яний капелюх, сукня кольору листя берези. Поруч із жінкою її чорний кіт з ошейником, того ж самого кольору, що й сукня. Он іде Маре. Та сама Маре. Я бачила Маре згодом кілька разів. На кораблі та в місті, у відділі реєстрації іноземців. На ній коротісінька біла мереживна спідниця, під якою аніліново-червоні колготки і такі ж височенні підбори. Я впевнена, що колись у мене будуть точнісінько такі. Треба було бути обережнішими. Оля над чашкою кави киває головою на двері, мати киває у відповідь. Ми сидимо в задній кімнаті комісіонки, куди Оля привела нас уже після закриття магазину. Інакше можуть бути проблеми. Мати трохи розслабилась під час приємного візиту до бару Морозива та від сонця, але зараз вона насторожена. Що ж сталося? Мати відкриває рота, ніби їй не вистачає повітря. Щось таке сталося. Анна також чекає, поки Оля розповість, що ж тут трапилося. Справді, що? Напередодні до них заходила бухгалтер із перевіркою. Вона занадто прискіпливо нишпорила в одязі, що лежав на продаж. Це було 3 дні тому, у вівторок. Перевірка була ввечері. Зайшла ніби просто так і довго походжала то тут, то там, висмикуючи сорочку чи пальто. Потім витягла окуляри з товстими лінзами та оправою і почалась перевірка папки з квитанціями. Там мали бути всі квитанції, а на них дати, ціни, прізвища. А на один синьо-білий плащ квитанції не було. Вона мала бути виписана одразу, як тільки Оля прийняла його на продаж. Але та не встигла. А може й забула підробити документ. Отже, їй довелося шукати загублену квитанцію під пильним поглядом з-під окулярів. Жінка споглядала її метушню та запевнення, що квитанція десь точно є, просто вона її кудись засунула. Але вона десь є, це абсолютно точно. Оля відкинула назад, спадаючи на груди волосся, і продовжувала старанний пошук, уже по-справжньому нервуючи і водночас усіляко це приховуючи. Нишпорячи в одній і тій самій пачці квитанцій по кілька разів. Уже був пізній вечір, і жінка почала втрачати терпець. І врешті-решт узяла свій одяг, здмухнула лупу, пригладила волосся. Оля запопадливо запропонувала їй зайти до найближчого бару та трохи почекати, поки вона знайде таки квитанцію. Оскільки ця клята квитанція має десь бути, так само як...
Опинившись сама у задній кімнаті магазину, Оля не поспішала, а просто чекала, доки бухгалтерка добряче нап'ється, а потім віднесли їй квитанцію, вдаючи, ніби знайшла її під столом. Продавцем плаща була записана якась жінка з досить розповсюдженим ім'ям. Це була дружина моряка, який привіз плащ із Швеції, а потім він опинився тут. Так усе й було. Потім Оля залишилась випити в компанії з жінкою, а згодом та вже перебувала в чудовому настрої. Якби матір схопили на митниці, то вона втратила б свою фінську візу. Може, навіть потрапила б до естонської в'язниці, замість отримати громадянство Фінляндії. Або спочатку до в'язниці, а потім на службу до КДБ. Тоді вона повернулась би до Фінляндії в ролі нишпорки. Хто знає, що могло б статися? І що тоді було б з Олею? Все ж таки до її обов'язків не входили сумнівні оборудки під прикриттям роботи в комісіонці, так само, як робітник радянського заводу з виробництва штор не повинен виносити крадькома тканину за ворота у власних штанах. А робітник на шоколадній фабриці не має права виносити коньяк, призначений для заповнення цукерок. Найважливіше було просто не попадатися. Та яке це мало значення, якщо поруч були надійні люди? Але в оборудках матері з Олею поруч не було нікого, окрім клієнтів. Жоден посадовець не отримав хабара. Отож, треба бути обережними. Може, закордонного одягу було забагато в комісіонці, і не дуже вірилося, що все це привозив з-за кордону якийсь моряк, бо вони ніколи не змогли б привезти таку купу легально. Для Олі було б найліпше частину одягу приховати десь в надійному місці. Вона, звичайно ж, стежила за кількістю товару, що надходив на прилавок. Але, вочевидь, не досить пильно. В Хаапсалу, приміром, імпорту було набагато менше, ніж, скажімо, в Таліні, оскільки Хаапсалу через своє приморське розташування був закритим для іноземців. Мати з Анною могли бути там лише тому, що тітка жила там і робила офіційне запрошення. На початку 1980-х вони приїздили без проблем. Треба було лише зареєструватися з паспортами у спеціальному відділі міліції в Хаапсалу. А ще треба завжди пам'ятати про маленькі сувеніри для огрядної жінки у сіровато-синій формі. У неї на голові помаранчева хімія, як у клоуна. Занадто часто посміхається – занадто жорсткий сміх. Забагато золотих зубів, крізь які вона розповідає довгі історії про життя свого онука, доти доки мати не здогадається, у чому ж власне справа, та багатомовно не кивне на знак розуміння. Онуку потрібні нові кросівки. Нові кожного року, бо дитина швидко росте. Кивки матері так втішають міліціянтку, що вона запрошує Анну і матір до себе на обід, від якого не можна відмовитись. У квартирі жінки усе приладдя у санвузлі західного виробництва. Всі килими так само. Щоправда, частина килимів зі сходу, ручної роботи. Також є величезний килим, який укриває всю підлогу, і ноги в ньому аж потопають. Стіл не просто накритий до частування, він тріщить від наїдків. А маленька Анна
просто лякається від такої кількості їжі. Щоправда, в естонських домах столи заповнені і в звичайних громадян. У порівнянні з фінами росіяни, а також естонці, значно гостинніші. Фінські столи ніколи не вгинаються від їжі. Моя мати розповідала бабусі, як вона полювала за шматком оселедця вдома у свекрухи. Оселедця треба було виловити маленькою виделочкою з чайного блюдця, на якому всього 4 або 5 шматочків. І це на всіх людей за столом. Пісна булка без жодного шматочка масла тихо сохне посеред столу. По іншу сторону кордону таких столів не знають, хоча добре знають порожні полиці в магазинах. І завжди приносять у гості квіти, зрізані квіти. В День матері мати позирає на в'ялі та чахлі троянди, які батько купив для бабусі. Вона не погоджується віднести їх, хоча батько намагається переконати її взяти на себе цю жіночу справу. Тато залишає квіти у передпокої, як тільки заходить до середини, навіть не заносячи їх до кімнати. Все як завжди. Найсильніше мати та Лінда посварилися через джинсову куртку, яку мати мала привезти хлопцеві Марія, своєї двоюрідної сестри. Але валізи, чорна і червона, вже тріщали по швах. Блискавки загрозливо випнулися, а коли мати спробувала о третій ночі запхати туди ще й куртку, вона просто не влізла, бо там уже було повно речей на продаж і для подарунків, а також манометр для бабусі. Каву зазвичай купуємо лише на кораблі або у валютному магазині в Таліні, бо тоді її не треба тягти здалеку. Анна і мати мають вдягнути на себе одяг для продажу, бо вже не вистачає сил усе це нести. Хлопець Марія кинув її. Цього Марія ніколи не вибачить. Тітонька розповідає всім, що винна саме мати, бо не привезла джинсову куртку. Це ж не так багато. Якщо не влізала в чемодан, Анна могла б сама її донести. У її сумку вона б точно влізла. Мати відповідає, що не буде змушувати дитину тягти щось важке. Мати з тіткою сваряться всю ніч. Марія плаче у своїй кімнаті, а Анна хоче спати. Тітчин собака призвичаєвся гарчати щоразу, коли підвищують голос і чується слово «гроші». Після сварки Оля стрімголов летить із Хаапсалу, а потім змушена переїхати до Талліна. Мати підозрює, що тітонька має до цього пряме відношення. Вона безтямно ненавидить Олю і хоче за всяку ціну припинити постачання одягу, бо дістається найкраще всім, окрім неї. Олю не посадили, але вона змушена була поїхати з Хаапсалу. У Талліні вона влаштувалася на роботу в кав'ярню «Комет». І там вони з матір'ю нерідко продовжували свої справи. Після маленької перерви
офіційний курс завжди однаковий – за 7 марок – 1 рубль. Квиток на автобус коштує 5 копійок. Якби ж їх тільки купували. Газети по 2 або 3 копійки. Пакунок із заколками – 8. Пенсія – 80 рублів. Куплені у Фінляндії кросівки – 40. А в кометі Анна і мати замовляють каву, яку вони майже завжди п'ють о 5-й, якщо кав'ярня трапиться на шляху. Перш ніж їхати до бабусі в село, вони тиждень живуть в Талліні, в Юлі. А в неї вдома не випадає пити стільки кави, як звикли у Фінляндії. Юля могла б бути і гостиннішою, щоб частувати гостей кавою так, як вони звикли. Але ж вони не можуть попивати її весь час, зважаючи на те, що Юля не погодилася б готувати розчинну каву, а брала б подаровані їй зерна. Легкі алюмінієві ложки хлюпають у каві, у великій чайній чашці з візерунком, білими колами на помаранчевому або зеленому фоні. Продавчиня забуває покласти для Анни вершки і цукор до кави. Їх треба завжди замовляти окремо. Тож мама виймає з гаманця 3 чи 4 копійки. Продавчиня за стійкою роздратовано кидає цукор Анні і вливає вершки. Мати збирається замовити також пиріжок із сиром, але Оля каже, що не варто. У задній кімнаті кав'ярні пекарі отримують додатковий навар, не допікаючи їх. Тоді пиріжок важить більше, а інгредієнтів витрачається менше. Те ж саме стосується і пиріжків з м'ясом, хоч які б вони не були спокусливі на вигляд. Але такий трюк не проходить із персиковими тістечками, тож їх варто скуштувати. Прислухаючись до порад Олі, мати купує упаковку тістечок Валері, що виготовлені за надійною технологією та з надійних інгредієнтів. Оля обіцяє завтра зайти до Юлі та принести добутий через знайомого коньяк, якого так хочеться матері. На додачу до 7 пляшок грузинського коньяку – Оля приносить коробку цукерок, які Анна ніколи не бачила на прилавках магазинів, а також кекси та тістечка, виготовлені за ще надійнішою технологією та з іще більш надійних інгредієнтів. Анна одразу ж ласує ними. Коробка з білого картону вкрита масними плямами від крему, який аж лізе із середини тістечок. Жінки обмазані білим кремом. На чоловіків Анна ніколи не звертала ніякої уваги. Ніколи. Навіть якби серед них усі були гарні, як на підбір. Інколи якийсь сутенер простує в спортивних штанях Adidas або в джинсах, як в улюбленій Фінляндії, і люди на естонській вулиці обертаються подивитись, звідки взялися тут штани Adidas. Анна пам'ятає одяг дідуся. У дідуся були чорні, темно-сині і сірі костюми, мисливські чоботи і сорочка, підтяжки, які, здавалось, прибули з минулого сторіччя. Переважна частина чоловіків одягались так само. Може, молодь і носить костюми новішого крою, але Анні вони аж ніяк не подобаються. Багато з них мають характерні для радянських часів кольори – темнокоричневий, темнопомаранчевий та жовтий, або світло-зелений, як стіни у дитячих садках, чи світло-коричневий. Чимало різних відтінків коричневого, але не такого коричневого, як у Фінляндії. Може, діло тут у матерії?
чи впливають миючі засоби, освітлення, дим, клімат і таке інше. Ці кольори ніколи не бувають зовсім однаковими, хоча, здавалося б, коричневий, він і в Африці коричневий. Коли Оля заходить до Юлі, двері до кімнати гостей зачиняють. Юлі не слід чути балачки про ціни. Опускаються штори. Оля приміряє привезені мамою смугасті штани і спортивні костюми і одразу ж закохується в них. Вона має їх отримати. Вона викладає на стіл пачки рублів. Анна спостерігає віддалік. Для неї речі із сумки є такою ж несподіванкою, як і для Олі. Анна не бачила їх раніше. Навіть у ніч зборів у маленькому провінційно-фінському містечку. Мати дістає одне за одним джинси, плащі, кросівки, футболки, черевики, а ще насіння для бабусі, яке краще за радянське, свічки та штучні квіти на могилу дідуся. Зазвичай їх швидко розкрадають, але якщо пощастить, може пролежать і довше. Тоді бабусі не треба буде постійно піклуватись про ошатність могили. Анна дивується, звідки на підлозі вітальні набралось так багато речей. Вона не була присутня при їх покупці і навіть не знала, що мати їх купила. Адже звідки їй знати, як часто мати їздить за покупками до міста, коли сидить у школі? Коли Анна повертається додому, речі вже розкладені по полицях і шафах. Хоча бабуся постійно попереджає матір, що батькові навряд чи сподобалася б ця тяганина з речами крізь кордон. Анна не розуміє, чому мати залучила дочку до того ж табору. Анну не радують дешеві штани для Марія, які марні надії на якийсь плащ, про який Анна не має ніякого уявлення. Анна не розуміє, чому вона не може бути поруч, адже їй завжди подобався шопінг. Анні ніколи нічого не хотілося з тих речей, отож з цього приводу не слід було хвилюватись. Вона навіть охоче прошвенділа б по всіх розпродажах замість матері. Насправді, Анна ніколи й не думала ані про якісь там речі з магазину, ані про власні речі, що їх можна провести через кордон на продаж, та для подарунків чи натомість хабарів. Усі ношені речі Ірен вивозились до Естонії, і так усе, що не подобалось їй з того, що мати Ірен їй купувала. Вона просто казала, яка різниця. Мати може просто відвести це до Естонії та витрусити з-під поли. Невдовзі Ірен все одно отримувала таку блузку, яка їй, напевне, сподобалася. А коли їй щось набридало, вона віддавала це Анниній матері перед поїздкою. Там це комусь таки сподобається. На думку Ірен, це дуже тупо. У Фінляндії у цьому вже ніхто не ходить. Але там це піде на ура. 1977. По дорозі з Гельсінського порту до маленького провінційного фінського містечка Катерина та її фінський чоловік зупиняються на деяких СТО.
Новий будинок – це сюрприз від чоловіка. Були розмови про житло в Хельсінкі, але чоловік вирішив таки порадувати свою дружину щойно збудованим будинком у маленькому містечку. За кількасот кілометрів від узбережжя та Гельсінкі, але недалеко від його батьків. Звичайно ж, Катеріні хотілося спершу познайомитись із країною свого чоловіка, але отримання туристичної візи – дуже клопітна справа. Хоча чоловік і готовий на витрати на життя та затишок для своєї дружини. Окрім того, їй треба було б чекати ще 4 роки, щоб отримати чергову візу до Кап-країни. Раніше поїздка туди була б неможливою, навіть якщо шлюб укладений до цього. Очікування, стояння в чергах, документи, подання – цього всього і так було забагато. Катерина отримала в'їзну візу і одразу ж поїхала. Зовсім і назавжди. Вона звільнилася з роботи і вийшла з профспілки. Змушена була залишити всі дипломи про освіту і всі до єдиного документи, що підтверджували дипломи, а також трудову книжку, бо їх не можна вивозити при перетині кордону. Вона була позбавлена житла, оскільки, виїжджаючи за кордон, не мала на нього права. Назад не можна було повернутись просто так. Прощавайте, дім, народ і мова. Прощавай, моя країно. Усе, що вдалося взяти з собою, вмістилося в одну сумку. На митниці пильно перевіряли кожну фотографію, кожен лист, щоденник, поштові картки, які Катерина взяла з собою. З-поміж них було кілька фотографій компанії напівроздягнених студентів у сауні. Перевезення подібних порнографічних матеріалів було, звичайно ж, заборонено. А інше було ні до чого. На митниці Катерина викинула все це в смітник. Навіть сушені домашні яблука за рецептом Арнольда. Та нехай уже. Навіть у Сибір можна брати з собою більше. Там ніхто не перевіряє. До того ж, вона більше не Катерина, а Катерина Арнольдівна. По прибутті в порт вони провели ніч на борту, а вранці пішли до консульства Радянського Союзу, щоб одразу прохати вид на проживання у Фінляндії. Паспорт Катерини, який був замінений у Талліні на паспорт з виїзною візою, треба було поміняти ще раз. І Катерина заповнює необхідні анкети, які належать російською, записуючи своє ім'я Катерина кириличними літерами у відповідній графі, а ім'я батька Арнольда в іншій графі. Робітники консульства були настільки люб'язні, що пообіцяли оформити паспорт у той же день, бо подружжя житиме не в Гельсінкі, а у фінській глибинці. У новому паспорті було записано Катерина Арнольдівна. Катерина стала Катериною, бо саме так – російською. А Арнольдівна записали на додачу, адже за російськими правилами після імені має йти по батькові. Інгерманландці – це не росіяни, хоча вони також говорять російською. Українці – це теж не росіяни. Але, на думку естонців, говорять вони майже однаково і мають однакові звички. Естонці – це не росіяни. Вони навіть не вчать російську до школи. Катерина і є Катерина, як і раніше, як і в попередньому паспорті.
ніяка вона не Катерина Арнольдівна. Але оскільки зміна паспорта ще не раз вимагала б тяганини на кілька днів у Гельсінкі, вона продовжує подорож під ім'ям Катерини Арнольдівни. Офіційно Катерина залишається Катериною Арнольдівною доти, доки вона остаточно не змінить радянський паспорт на фінський. З помилками краще ніколи не легковажити, хоча згодом чоловік рано чи пізно почне чіплятися майже до всього. Для нового будинку чоловік купив такі самі зелені м'які меблі, які Катерина мала у власному помешканні в Талліні. Таку саму темну шафу і стіл. Усе це терпляче чекало на неї, доки Катерина не ввійде до нового дому. Катерина схвалює нове затишне облаштування в їхньому будинку. Коли чоловік повернувся на роботу до Москви, Катерина залишилася удома одна. Ноги чомусь постійно мерзли. У далекому Талліні в неї була тепла дерев'яна підлога. Тут натомість сірий синтетичний килим, який здається засніженим. На вулиці теж завірюха. Стіни пофарбовані сніжно-білою фарбою навіть на кухні і так само на зоні. Продукти такі дорогі, що Катерина не наважується купувати їх на гроші, що залишив чоловік. Жінки тут носять фуфайки та штани. Люмінесцентні лампи дратують очі. І куди поділося море? Куди поділися дуби, каштани, тополі? Ось тоді і подзвонила улеслива жінка, яка розповіла, що вона також естонка і отримала номер Катерини в управлінні поліції. Солодкава жінка вважає, що їм слід зустрітись, особливо коли їхніх чоловіків так часто немає вдома. Її чоловік має власну справу, тому він весь час на роботі. А скільки чоловік Катерини нині працює в посольстві в Москві, то все одно вона сидить одна, правда ж? Звідки ви це знаєте? Хто вам розповів, де працює мій чоловік? Поліція сповістила під час розпитування, що її співвітчизниця випадково опинилась у цих краях. Справді? Катерина охоплює живіт рукою. Ось ти де, маленька. Перед тим, як лягти спати, Катерина прив'язує до дверей мотузку, до іншого кінця якої прив'язаний дзвіночок, який розбудить її, якщо хтось прочинить двері. Ось скоріше б чоловік приїхав із Москви. Тоді все знов буде добре. Коли ще раз дзвонить улеслива жіночка, Катерина з силою жбурляє слухавку. Вона робить це кожного разу, аж поки жінка не припиняє надзвонювати. 1988. Татко у відпустці і вже сигналить з машини на дворі, коли Анна повертається зі школи. Мати закидає її рюкзак всередину, і вони вдвох сідають у машину. Спершу їдуть до сіті-маркету. Батько веде напружено і гальмує несподівано. У нього вже починає...
Коли мати говорить це, батько починає доводити, що ці прибиральниці нічого не крадуть. Мати дивується. А як інакше можна пояснити таємниче зникнення білизни та мерзенний колір сорочок? Татко сперечається, що так буває завжди, коли для прання використовують омо. Мати мовчить. По інший бік кордону білий – це рідкісний колір. Там його побачиш хіба що у місцевих студентів та молодят. Батько вимагає більше білого одягу. «Індик», – проказує мати Анні, – «але не більше». «Індик то індик». І вона наказує Анні взяти у відділі косметики все, що забажається. І водночас прихопити візок для покупок. На той час, поки тато походжає у відділі чоловічого одягу, шукає необхідний розмір і не знаходить його. Але його знаходить мати. А на приміряння вже не залишається ані часу, ані нервів. Потім до продуктового відділу, де беруть усе громістке та важке, бо цього разу татко їде машиною, а іншого авто для мами немає. Анна і мати живуть посеред малолюдної та лісистої місцевості, яка в усі часи приваблює людей з грошима. Але що ж з того, що автобуси ходять через раз, коли не дуже холодно, але ними не доїдеш навіть до невеличкої крамниці? Друге авто татко не хоче купувати, мовляв, його і не треба. А вже ж. Воно було непотрібне також для попереднього помешкання, яке знаходилось у негусто заселеній та лісистій місцевості, яка згодом стане густо населеною та заасфальтованою, і автобуси будуть ходити через кожні 10 хвилин. Але коли те перетворення таки відбудеться, Анна, мати і татко переїдуть до нової незаселеної та лісистої місцевості, де друге авто буде конче необхідне для матері. Але його так і не куплять. Найчастіше Анна і мати вдома лише вдвох. Коли ж і мати їде у справах, Анна залишається вдома сама. У новому будинку 3 поверхи і 10 кімнат, великі вікна, високі стелі, білі шпалери і паркетна підлога. Анні цей будинок не подобається. Коли вона вдома сама, то сидить на кухні, зачиняє двері і вмикає музику. Запалює плиту, яка прогріває кухню. Кухня стає теплою і затишною. Анна викладає підручники купою на кухонному столі, поруч ставить тарілку і чашку, а потім неквапно їсть. Коли мати повертається з поїздки, Анна сидить на дієті, бо знову набрала вагу. Причиною є те, що Анна ще не привчилася автоматично знищувати продукти. Коли вдома мати та ще й татко, Анна перебирається до своєї кімнати вгорі. Мати залишається на кухні, а татко – у задній кімнаті внизу. Для всіх це найкращий варіант. Так спокійніше. Якщо вдома лише мати, Анна перебирається на поверх, де знаходиться кухня, але ніколи ближче до батька. Мати інколи туди заходить, якщо татко на місці. Анна тоді готується до контрольних і хоче, щоб усю їжу і каву їй приносили до кімнати. З кімнати вона виходить лише до школи або в магазини, до яких ходить по вечорах разом із татком, переміряючи багато одягу. Мати підсилає Анну до батька і наказує дозволити йому сплатити за все, що їй сподобається. У цьому був би якийсь сенс, якби мати й Анна жили за межею бідності у Фінляндії, в той час як татко по-свинячому насолоджувався б життям по інший бік кордону.
Або якби таткові російські коханки постійно походжали в обновках, коли дружина і дочка, ну, принаймні, в них було право на таке, з цього приводу у них однакова точка зору, хоча, можливо, їм не слід було так думати. Мати чомусь не полюбляла речей, які їй інколи купував татко. Вони вкривались пилюкою в шафі, але не тому, що вони ошатні, і мати хотіла вдягти їх при нагоді. Мати лише хоче провести чітку межу між нею та отими іншими. Маленькій Анні, звичайно, можуть подобатись речі, які купує батько. Але це зовсім інша справа. Анна – дочка свого батька, а не дружина. Спільний шопінг татка й Анни почався, коли Анні було 11 років. Вона швидко збагнула, що таткові так подобається брати її на багатогодинний шопінг, тому що він ніколи не наважувався ходити сам у відділі жіночого одягу, оцінювати розміри, а також прикидати, як ця чи інша річ виглядає на жінці. Ця інша – вочевидь, така ж сама, як Анна. Така ж маленька жіночка. І ці інші батько купує такі ж самі речі, як і Анні, під час їхніх походів до магазинів. Те, що призначене для іншої, татко купує під час тих виходів, на які він вибирається сам, без дружини і дочки. Потім він ховає речі в гаражі. Це не складно, бо Анна вже допомогла з'ясувати, що варто купувати, з якого матеріалу і якого розміру. Мати ледве не порізала ножицями речі, які були приховані в гаражі. Але потім усе ж таки оговталась. Який сенс? Він просто пішов би та купив нові замість зіпсованих. Вигадав би нову схованку і нічого б не сказав, якби мати запитала щось. Що, де, коли, які трико? Я їх навіть не бачив. О, дурна баба, зовсім дурна. Вигадує собі якісь дурниці. Анно, ти тільки поглянь, як наша мати зовсім заплуталась. Анна ніколи не отримувала таких гарних та дорогих речей. І ніколи так багато. Трико в обтяжку кольору шкіри леопарда і футболка до них коштують більше, ніж весь минулорічний одяг для Анни. На думку татка, шукати щось для Анни у відділі дитячих речей – марна справа, адже для неї вже знайдеться щось підходяще в іншому відділі. Ну, якщо тільки сподобається те, що там знайдеться. А вже ж Анні подобається. Татко намагається підштовхнути Анну до відділу з косметикою «Люмене». Але їй вона не подобається. Вона навіть не зупиняється біля неї. Та інша жінка якось обійдеться без «Люмене». Вона має отримати ту косметику, біля якої Анна має ласку зупинитись. Анна милостиво дозволяє татові оплатити ту косметику, що їй подобається. Вона залишає татка платити, а сама йде до іншого відділу, даючи татку можливість купити доньці по дві баночки пудри та тонального крему. У татковому списку покупок
та навіть на барахолці можна знайти набагато кращі та дешевші речі. Анна пропонує сходити туди. Але мати одразу відкидає цю пропозицію. Анна, в свою чергу, носить лише білизну чорного кольору. Мати вважає, що це цілком нормально. Вона завжди це підкреслює, коли каже, що сама перестала носити чорне після поховання матері. Не дивно, що Анна полюбляє лише чорну білизну. Вона ж ще така молода. Але її мати не може уявити себе в ній. Вона різко засуджує цю ідею. Так само, як засуджує жінок будь-якого віку у чорній білизні. У матері є знайома, яка носить чорне. Мати розповідає про це доньці і натякає, що її подруга трохи, ну, так би мовити, інша. Ця жінка інколи заходить у гості до матері і скаржиться, що жоден чоловік не сприймає її серйозно. Що той, з ким вона мала одружитися, передумав, коли в неї виявили рак матки, хоча його потім вилікували. Ця жінка хотіла б виїхати зі своєї найманої однокімнатної квартири і ходить біля їхнього дому, вишукуючи підходящого чоловіка з власним будинком. Мати розповідає Анні, доведено, що рак матки найчастіше вражає жінок, у яких багато сексуальних партнерів. Чим більше, тим вірогідніший рак. У закутку шафи Анна знаходить червону мережевну сорочку. І ще дещо. Мати каже, що отримала це від отієї жінки, яка помилково вибрала собі не той розмір. Від цього не можна було відмовитися, адже це подарунок. Але мати, звичайно ж, сама цим не користується. Пізніше Анна самовільно привласнить його, і мати нічого не скаже, коли згодом побачить це у дончиній корзині для білизни. Нічого мати не скаже й тоді, коли, спорожнюючи валізу батька, знайде серед речей чорний лівчик. Вона просто викине його геть, але пізніше при кожній сварці вона обов'язково згадуватиме отой злощасний чорний лівчик. Між іншим, він дуже дорогий. Саме такий висновок зробила Анна, забравши його собі, перш ніж мати викинула б його у смітник. Чистий і дорогий. Марки Шанель. Ця весна була останньою в школі разом з Оскаром. Спати Анна лягає у купленому батьком леопардовому трико. Вона бачить груди інших дівчат, і знову вона на декілька кілограмів худіша. Трохи менш доступна, завжди лише трохи менш доступна. Ще пара кілограмів і ще декілька, навіть грамів. Анна стає худою і щупленькою, але водночас дорослішає, а люди навколо товстішають. Схуднувши, Анна змушує татка купувати їй якомога тісніші речі. Вони завжди підійдуть. Як багато користі приносить схуднення. Так добре і легко. Їй більше не треба зазирати в чоловічий, жіночий, дитячий чи молодіжний відділи, як було раніше, коли вона була завелика для дитячого та молодіжного відділів, але й безумовно занадто юною для клієнтки жіночого відділу. Тепер їй пасує все, що припаде до смаку. Анна вільна від усіх обмежень.
Тепер лише вона вирішує. Вона сама. На її думку, це найважливіший здобуток схуднення. Тепер вона відчуває себе майже божеством. А потім Анну помічають уже тому, що вона виглядає розкішно. У тій мірі, яка підходить для фінських вечірніх газет. Вона вдягається в затісні речі, які на ті часи ще не були типовим вбранням дівчини-тінейджера. Принаймні, в маленькому провінційному фінському містечку. Анна є. Вона існує. Вперше в маленькому фінському містечку їй свистять у слід, коли вона вдягнена в облягаючі леопардові штани та блузку. Анні свистять не тому, що її мати говорить з акцентом, і не тому, що її мати вдягається в імпортні речі. Не тому, що її вважають повією. І не тому, що в неї контакти з іноземцями. Не тому, що вона естонка, росіянка, фінка у чужій країні, у чужому тілі, говорить чужою мовою. Досягнувши необхідних пропорцій, Анна зайняла своє місце з відповідним тілом і з правильними параметрами. Саме таким чином вона стає цілком прийнятною. Просто тому, що у неї струнки литки та гарно окреслені сідниці, молоді груди та улоговина між ними. Фінська манера вдягатися починає здаватися все більш прикрою і по той бік східного кордону. Анна і там хоче мати власний одяг, той, в якому їй дивляться вслід завдяки її формам. Причиною є не її походження з кап країни, а коли Анна вже звикла, що по той бік кордону їй постійно дивляться вслід, розглядають фінську принцесу, вона вже не може без цих поглядів і в маленькому провінційному фінському містечку. Фінська принцеса отримує так багато уваги, що, перетворившись на непомітну на узбіччі провінційної зупинки або в автосалоні чи в світлі фар, почувається нестерпно. Тому Анна має бути принцесою в своєму тілі в тій мірі, щоб це змушувало всі голови повертатися їй вслід. Але й слугувати захистом, як і її фінськість по той бік кордону. Таким захистом, який не дозволяє зазирнути їй всередину та побачити, що там. Анна прагне вирватися геть з цієї непомітності та забуття, зі статусу іноземки, найціннішим здобутком якої є довершене жіноче тіло. Анна вже ніколи не повернеться в колишнє тіло, яке привертало увагу зовсім з іншої причини, аніж власна чуттєва краса. Не минуло й року, як Анна досягла своєї мети. Її почали помічати. Створивши власне тіло, Анна обожнює його та турбується про нього при допомозі косметики, олійок та кремів. Коли інші дівчата ще давлять прищі, Анна вже має зрілу жіночу статуру і не заплутується ногами при ході. Анна не пам'ятає, коли і як вона вперше дізналась про ту іншу, про тих інших. Здається, вона завжди про них знала, хоча певна річ про це ніколи не говорилося. Почалося з того, що у пропахлій Росією валізі татка знайшлася футболка
на якій були криваві смужки на спині. Мати тихо та обережно обстежує футболку. Анна не зовсім розуміє, в чому проблема, хоча відчуває, що матір щось бентежить. Але татко привіз дочці у подарунок золоті сережки, в яких 6 справжніх діамантів. Тому Анна просто не може заглиблюватись у щось інше. Анна пишається діамантами і приміряє їх перед дзеркалом. Мати викидає футболку у сміття. Анна цілує власне відображення. Татко завжди привозить подарунки і завжди багато. У магазинній упаковці. Хустки, скрипки, кришталь, гітари, вази, картини, ікру, сир, лікери, горілку, прикраси, ікони, великі дерев'яні ложки з російським розписом, дерев'яний посуд і знову кришталь, фужери для вина, бокали для шампанського, блюда для фруктів, підноси, тримачі для серветок, склянки для алкогольних напоїв, графини, маслянки, блюдце для солодощів, кришталеві годинники, годинники, в які вставлені важкі російські золоті прикраси, духи, багато духів. У свої 10 років Анна мала цілу шухлядку, заповнену справжніми парфумами. Пуасон та Опіум, Меджик Нуар та Діор, Сальвадор Далі, Лулу та Ане-Ане. Їх було так багато, що Анна не встигала використовувати їх, перш ніж вони випаровувались. Після цього вона не купувала собі нічого, крім підробок за 10 марок. А ще було багато коньяку, бренді, віскі, лікер, в якому були шматочки золота, біноклі, приладдя для камери, платівки, ноти, сервізи, бурштин, кістяні шпильки для волосся, важкі канделябри та підсвічники, самовари, російський блиск, кольори, сатин, картини, достаток. Мати ніколи не користувалась духами, які їй дарував батько. Вона навіть не нюхала їх, а просто ставила на поличку і більше ніколи не торкалася їх. Вона не пила батькові коньяки, які він привозив, знаючи, що мати полюбляє коньяк. Вона просто прирікала невідкорковану пляшку на забуття у дальньому закутку шафи, поки нові речі повністю не ховали її під собою. Тепер усі батькові гостинці отримує Анна, починаючи від купленого на Арбаті Малібу і закінчуючи картинами. Вони завершують свій шлях у кімнаті Анни, де вона творить свій власний світ. На стіни Анна хоче такі шпалери, на яких багато рожевих троянд. Підлогу прикрасить сутаж золотого кольору. Анна заповнює кімнату гостинцями з Росії, розшитими хустками та розписним посудом, ляльками у національних костюмах та іконами. Гардини будуть з червоного оксамиту на золотому карнизі. Золота ручка до дверей. Самовар. Брязкальця, які потайки перевезені з бабусиного села. Великий ключ від міста Таліна, куплений у магазині УКУ, на якому написано «Анно Доміні 1154». А також сховані двійники речей з потаємного таткового списку покупок. Мати все частіше уникає відповідати на татків дзвінок, коли він телефонує здалеку. Хоча замовити дзвінок у Фінляндію страшенно важко. І навіть отримавши дозвіл, можна чекати весь вечір.
А коли мати не хоче говорити з татком, вона наказує Анні відповісти на дзвінок. Якщо це справді батько, Анна має сказати, що мати в місті. Досягнувши віку, коли можна користуватися духами, Анна вже не ховається від батька, коли той нарешті повертається додому, як це було раніше. Вона вже не дивується, хто ж той малознайомий чоловік, що сидить на кухні. Анна вже знає, хто той чоловік, але завжди вигадує для матері якесь прохання або сама стовбичить поруч, коли татко намагається обійняти матір. Мати має обіймати лише її, а не якогось прибульця, хоч би її батька. Анна спотикається на сходах, якщо татко цілує матір у щоку. Анна починає плакати та волати, якщо з-під ковдри у кімнаті батьків чується якесь шарудіння. Цієї ночі вона має неодмінно засинати поруч з мамою. І наступної ночі також. І так само щоночі. А потім батькові вже час їхати знову. У Анни починається мігрень, коли татко та мати довго сидять поруч на дивані. Приглушений мамин сміх викликає ще сильніший біль. Мати має піклуватись про доньку. І, звичайно ж, вона йде. Мамо, починається. Одного разу в Москві Анна сидить, очікуючи виходу до міста, і помічає, як одягнена у коротку шкіряну спідницю та мережевні колготки жінка дає прибиральниці гроші та маленький папірець. Цей маленький папірець потім непомітно потрапляє в кишеню таткового плаща. Саме тоді, коли прибиральниця проходить повз. Увечері мати оглядає татків плащ і знаходить папірець. Анна ніколи не розкаже про те, що бачила. Тому виходить, що татко начебто говорить своїй дружині правду, коли каже, що нічого не знає. Ані про папірець, ані про написаний на ньому номер телефону. Мати, однак, не вірить таткові. Анна киває головою, коли мати ділиться з нею своїми підозрами. Адже татко, напевно, бреше. І такі сцени у різних варіаціях повторюються декілька разів. Анна завжди тієї ж думки, що й мати. Татко – це той, хто бреше. Коли татко в Росії, в новому провінційному фінському помешканні тихо та холодно. Гладка паркетна підлога укрита новісіньким синтетичним килимом. Після школи Анна повертається додому і одразу ж починає читати. Потім їсть і знову читає. Мати працює на першому поверсі. Анна читає до ночі і вночі. Засинає з книгою або під якийсь фільм. Вона старанно робить домашнє завдання, і взагалі вона дівчинка з золотою головою, яка отримує найкращі оцінки за всі теми з усіх предметів. Хіба є ще десь бездоганніша принцеса? У домі ніколи не буває достатньо тепло. Звідкись постійно дме, хоч скільки вовняних шкарпеток не вдягни. А влітку за вікнами її кімнати
Воно сочиться крізь високі струнки сосни та молоді пухнасті борізки. Анна на дух не переносить сосни і те світло, що проходить крізь неї. Звідси конче треба забиратися. До Гельсінки. Все-таки там дуби, каштани і трамваї. І там пахне морем. Як у Талліні та Хаапсалу. 1977. Катерина хотіла б написати своїй матері та запитати, як там було в Сибіру. Якби ж мати могла розказати про те, що чула, про те, що говорили люди. Там було холодно, дуже холодно. Холодніше, ніж тут? І нічого не росте, так як удома, в Естонії. Але Катерина не наважується, бо не знає, чи пропустять її листи в такому вигляді. Не знає вона також, чи вплинуть вони на її відвідини Естонії, і чи не потрапить хтось у халепу. А якщо їй візу просто не продовжать? Ну, це ще нічого. Але ж у неї скоро буде дитина. Отже, вона не може. Катерина обговорить цю тему з матір'ю пізніше, влітку. Там, де їх неможливо підслухати. Раніше про такі справи говорили, як завжди казала мати, віч на віч. На вулиці і лише вдвох. Тітонька Айно, батькова сестра, щось розказувала. А що ж це було? Начебто, що в Сибіру будинки будують з гною та землі. Вона називала такі помешкання брудними ямами. Хоча кажуть, що тітонька Айно вже не була тією ж, що раніше, після повернення з Сибіру. Ну, те ж саме кажуть і про багатьох інших. Але після війни ніхто вже не був той, що раніше. Для цього навіть не треба було Сибіру. Батько також перемінився, хоча його й не відправляли до Сибіру. І мати Катериніна каже, що на батька не треба злитися, бо він уже не був собою, коли повернувся з лісу. Здається, Арнольд і не пив раніше. Запам'ятай, на нього не треба злитися. Не злися. А чоловік Лінди зараз би точно не пив, якби не втрапив до Сибіру ще 10-річним хлопцем. Він повернувся звідти таким же самим, як і поїхав, бо харчі закінчились і почався Сибір. Саме цього тепер бояться Ліндині діти, що виростуть такими ж дрібненькими, як їхній батько. Лінда сама ніколи не скаржилась на те, що вона більше, ніж на голову, вища за свого чоловіка. І це не так уже і страшно для дівчат, але не для хлопців. Але згодом син переріс свою матір на дві голови. Може, Лінда в цьому ніколи не сумнівалась, але спробуйте переконати в цьому маленького хлопчика, який бачить себе нижчим за стіл у нічних жахах, так само, як батько. Айно також казала, що коли в таборі вони стали просто номерами, і вона вже не була Айно, то сумувала за власним ім'ям. Хоча з молоду Катерина не зовсім розуміла, як це. Зараз воно знову спало їй на думку. Можливо, це тому, що до Фінляндії Катерина приїхала Катериною. 1994.
Таткове авто в'їжджає у двір саме тоді, коли Анна складає до рюкзака свої підручники. Це те авто, на якому татко їздить на роботу. Його купили, щоб татко міг їздити куди завгодно – у передмістя Петербурга або хоча б до Москви. На іншому, ліпшому авто туди не можна їздити. Це татко зрозумів і сам через крадіжки, а також через ціну та іноземне походження авто. Більше Анна і мати не будуть жити посеред цієї малозаселеної та лісистої глушини. Тепер вони можуть їхати куди завгодно та коли завгодно. Якщо друге авто вдома, то татко може бути, де йому заманеться. Анна виходить зі своєї кімнати на сходи. Татко заходить досередини і питає, де мати. Анна відповідає, що вона в Таліні і буде вдома лише в п'ятницю, тобто через 4 дні. Татко одразу йде спати. По дорозі до школи Анна оглядає машину. Авто переповнене. У поспіху туди напхали стільки речей та напівпорожніх пляшок горілки, що через заднє скло нічого не видно. Коли Анна повертається зі школи додому, вона трохи дивується, бо будинок у надто вже гарному стані. Дивно, як багато могло статися за той час, поки її не було. Татка завжди трохи боязко залишати самого вдома, бо хто знає, до чого він додумається, сидячи та п'ючи на самоті. Одного разу він розпалив вогнище у підвалі, а коли мати повернулася з магазину, весь будинок був заповнений димом. А якось він забув на морозі кімнатного собаку сусідів, коли той був у них удома. І те ж саме зробив із власним собакою, таким же маленьким та беззахисним. Але, на щастя, Анна обидва рази прокинулася вночі та помітила, що на ліжку не видно сплячого собаки. Татко нічого не каже про те, чому він рано повернувся з роботи. Він просто дає Анні гроші на сніданок у школі, а коли її немає, шукає нову пляшку, яку вона намагається від нього сховати. Анна хоче бути винахідливою, ховає їх у зовсім неочікуваних місцях. У старих коробках від іграшок, у пакети з мукою, у закутки в шафах. Але татко знаходить щоразу. Татко більше не повернеться на стару роботу, з якої він приїхав. Анна ніколи не дізнається, чому саме. Про це не говорять. Анна ж ніколи не питає, бо в них так не заведено. Мати, звичайно, намагається інколи випитати від Анни якісь подробиці, але Анна ніколи не відповідає. Анна й сама не дуже лізе з розпитуванням. Вона просто спостерігає та слухає. На думку матері, делікатність Анни становить певну проблему, але Анна не збирається змінювати свої звички. Це ж очевидно. Розпитуючи, Анна видала б своє бажання знати щось. А вона не хоче спалитись таким чином.
вразити, заволодіти, сісти на шию комусь, використати іншого якимсь способом. Щодо цього Анна абсолютно впевнена. Саме тому Анна лише спостерігає, але не бере участі, не розпитує. У такий спосіб Анна почувається в безпеці. Анна не питає, що насправді сталося з тим колегою татка, що розлучився зі своєю фінською дружиною та одружився з росіянкою Анастасією, після чого переїхав до помешкання своєї нової дружини подалі від інших фінів. Татко та цей чоловік по черзі їздили до якогось місця, а звідти вилітали до Москви. Через це нове помешкання татко бачив цього чоловіка все рідше і рідше, а пізніше стало відомо, що цей чоловік упав з найвищого поверху московського готелю «Інтернаціонал» і розбився. Ніхто не бачив, як саме це сталося. Ніхто нічого не міг сказати. Це просто сталося. Інколи, коли татко у відпустці, вже добряче на підпитку та сидить на шкіряному дивані у задній кімнаті, він може випадково обмовитись про того чоловіка. На верхньому поверсі Анна напружує свій слух. Татко доволі гучно розмовляє з невидимими співбесідниками, але постійно не договорює, тому не може вдовольнити цікавість Анни. П'яні розмови татка з цими людьми, яких мати і Анна не бачать, частішають з року в рік. Усе частіше татко спить на дивані у задній кімнаті і все рідше у спальні на горі. З оточенням він говорить усе менше. Більше татко ніколи не поїде до Москви. Не поїде і до Петербурга. Він їздив у всі інші місця, але до Росії ніколи. Навіть на відпочинок. Хоча рубль залишився єдиною валютою, яку він упізнавав п'яним та про яку говорив. Оскільки татко тепер працює в межах фінського кордону, алкогольні тури треба проводити окремо. Влітку він не пускає Анну та матір самих до Естонії, бо хоче поїхати з ними, щоб напиватись, полишивши всі можливі і неможливі справи на матір, а самому валятись на дивані та пити стільки горілки, скільки влізе. Бо у фінансовому плані вони можуть себе там не обмежувати. Горілка йде за смішною ціною, а шнапс завжди добрячий та міцний. Мати вважає, що найкраще закупити горілку та пиво в Талліні, завантажити все в машину і поїхати туди, куди насправді збирались. Вона не збирається купувати пиво у маленьких селах та містечках на очах родичів та знайомих, бо не хоче такої ганьби, коли знову один рогуль за сумісністю її чоловік та мій батько, по-свинячому впившись, виповзе на світ Божий, туди, де всі знають його дружину. Таллін досить великий для того, щоб знайти якусь крамничку, де немає ризику зіткнутися з знайомими. Анна вдоволена, що татко не піде до міста вдавати великого фіна і що йому тепер менше треба. Насправді ж, найкраще те, що мати й Анна самі ходять купувати пиво, полишаючи татка вдома наодинці зі своїми пляшками. Більше того, такий порядок цілком влаштовує його. Багажник машини помітно осів до землі, переповнений
пивними пляшками, але тільки вони можуть надійно втримати його вдоволеним у чотирьох стінах. Якщо мати пропонує зменшити кількість пива, адже власні речі не влазять до середини, а дороги нерівні і є ризик просто зачепитись за вибоїни дном. Татко страшенно лютує. Іде тинятися містом із гаманцем та паспортом, що безтурботно стирчать із задньої кишені. У тихому житловому районі фінське буйство чутно ще здалеку. 1977. Телефон не дзвонив. Міг би й подзвонити. Катерина хоче, щоб він подзвонив. Катерина жде цього вже багато днів. Але, вочевидь, замовлення дзвінка до Фінляндії займає надто багато часу. Або на тому кінці якісь непорозуміння. Або щось трапилось. Але тоді, мабуть, таки фірма повідомила б їй. Якби її чоловік, скажімо, загубився десь у Росії, або його пограбували, або ще щось трапилось, Катерина вже не хоче, щоб її чоловік продовжував працювати у фінському посольстві в Москві. Там трапляються такі огидні речі, хоча чоловік ніколи про них не розповідає. Але Катерина, звичайно ж, знає. Час від часу хтось виходить на зв'язок, хоче забрати або принести щось, або сховатись у посольстві. Хтось постійно приклеюється до компанії і з непристойною фамільярністю вдає друга. Перекладачам зазвичай лестять, а впорядкування паперів чи не найважливіша справа. Чекати приїзду чоловіка до Талліна було незрівнянно легше. Це навіть не здавалося очікуванням. Була робота, власний дім, друзі, рідна країна. Багато вихідних днів. Не треба було тут лишатись, і Катерина не хотіла цього робити. Плюс рідна мова. Тепер очікування вже було інакшим, оскільки Катерина нещодавно прибула до чужої країни. Вона була далеко, на самоті. Як важко було Софії, її матері, чекати повернення Арнольда з лісу додому. А брати Ельмар і Август, а всі інші. Софія тоді була в такому ж віці, як і вона тепер. І тітонька Айно була у тому ж віці, коли її відправили до Сибіру. Усі були молодими. Як вони витримали? Та ще й так довго. Сніг, завірюха за вікном. І дме чимось таким, що Катерина називає сибірським холодом. Айно Роуг, сестра Арнольда, дивиться на солдатів. Її двоє дітей теж. Чоловік Айно, Едвард Роуг, дивиться на солдатів.